Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий раз ми вже в низинах Карпат і будемо сьогодні збирати по можливості білі грибочки. А грибочки ростуть. Дощик упав непоганий. Так що ми тільки зайшли до лісу. І знову у нас білячки. От білячки. От один. Ось два білячка. Ось тут білячок. І ще десь тут я бачу гарний білячок. Ось ще гарний білячок. О. Що ж, надіємося сьогоднішній день буде мало що гірше за вчорашній. А може би і краще. І краще ні. Бо то багато роботи на переробці. Бажано трошки менше, як вчора. І так, що ж, йдемо робити з ними порядок. Ось такий білячок. Це що я вчора не побачив. Іду точно тими шляхами, що був вчора. От гриб за 12 годин чи за сутку. За сутку. Який підріс білий грибок. А пройшов я, ну, хвилин 15. Це також грибки, що я вчора не побачив. Один. Вони вчора були зовсім молоді. А сьогодні вже постаріли. Ох, ось другий. Дощик їм поміг постаріти. Так, робимо порядок. Ой, які велетні. Я вчора проходив повз них. Я їх не помітив. Ну, вчора вони були значно менші. Вон які. От іще появилися на світ Божий. І вчора я також тут проходив. От один, ось другий, ось третій. Ось четвертий, ось п'ятий, більше я поки що не бачу. П'ять грибочків, також непогано. Вчора також заглядав тут за білими, от я їх не бачу, як вони підросли. Один білий, і ось другий білий. Такі два білячка. Знову білячки, вже більші. Ось там, в долині. І ось тут є.
Часу багато не пройшло, я не знаю, чи пройшла година чи ні. Мабуть, ні. Ось ще які два білячка. І вчора я іменно тут дивився, я не бачу. От учора, пройшовши такий шлях, то я вже мав повний кошик. Ну, а сьогодні наполовину менше. Але це тут також непогано. Що ж, прямуємо далі. А, який з вигляду смачний грибок. Які два молоденькі грибка. Вчора їх тут не було. А там ще третій. От дві години пройшло рівно. За дві години. Ось така кількість грибочків. Все одно гарно. Ось я вирішив пройтися тим шляхом, де я вчора не був. Один білий, ось другий білий. Не знаю, що там вище. Ні, то сервішка стара. Що ж, є й великі. Є гнилі, великі я шапочки не беру при можливості, якщо добрий корінець, бо все одно води гриб набрав, якість його не важна. А такі грибочки ще можуть бути. Так. Бачу там, але вже більші. Ще три грибочки. Там внизу великих. Ну, пройдемося. Чекайте, як ліпше пройти туди. Тут собі такий патичок упав. Його переступити треба. О. Ось які тут. Один. Ось другий. І ось там більший грибок. Так, дивимося, тут ще один бачу грибок, дивимося на корінь. Оце я позносив і зараз будемо трамбувати. О. Мабуть, буде кошіль. Повний. 60-ту, може, би запхав. Ось, кошик повний. Майже. Ну, без верха, будемо так казати. Ой, який ще грибок виріс. О. Велетень. Грибок велетень. Грибочки ще попадаються, хоч небагато. Але попадаються. Є й більші. Ось там ще грибочок. Ну, а там
Рибочки більші. Один. Ось там другий. Робимо порядок. А рибочки все попадаються. От один, два, там три, чотири. І там далі три бачу. Більших. Та й добре. Ще грибочки непогані. Ось. І тут. І ось тут. І ось там. Беремося до роботи. От. Ще які грибочки. Так, тут два дня ніхто не був точно. А ось цей гриб, то веселка. Давно я не бачив. А щось її не пам'ятаю, що взагалі бачив такого, таку дорослу веселку. Завжди є це. Завершимо ми сьогоднішню поїздку в низини Карпат. Поїздка, як і вчора. Поїздка вдалася. Трошки менше, як вчора. З першого походу. От, ну, але не жаліємося. От показую результат. Такий у нас результат на білі гриби. Ну, а вам, як завжди, бажаю значно краще назбирати і більше назбирати грибів, як я назбирав, а здоров'я. А здоров'я вам бажаю. І мирного неба. І не забувайте, ліс – наше здоров'я, і ліс – наше багатство, і ліс – наш спокій. Так що будьте добрі, не засмічуйте той спокій, а також не копайте грибочки. Вони ж очищують повітря. А всі ваші побажання хай повернуться до вас, сторицею. Хай вам щастить. До побачення, до нових зустрічей.